Близько 30 людей зібрались біля одного із ліцеїв міста, аби прибрати сміття. Зокрема, біля річки Суха Московка та дороги, яка веде до школи. Організатор заходу Максим Кравчук розповідає, дітей задля безпеки до прибирання не залучали. Сміття дуже багато, сміття різне і побутове, і залишки від діяльності залежних людей, от сміття, гілки. Мій син навчається у цьому навчальному закладі в першому класі, тому для мене це також важливо, як для батька, так як тут дійсно бувають дуже багато там наркоманів різних. Ми дітей сюди залучати саме не будемо. До прибирання долучилась і Анна Пришелець. Жінка розповідає, вирішила прийти, адже хоче, щоб діти йшли до школи чистими вулицями. Водки з різних сухариків. Скло. Діти, мабуть, тут чи дорослі бутилки б'ють. Дуже брудно у нас у місті. І хотілося б, щоб наше місто процвітало, було чистим. Дитина навчається не тут, але я б також раділа, якщо б біля нашої школи наводили такі ж порядки. Учасник акції Денис Дорошенко каже, з річки витягли пляшки, банки та поліетиленові пакети. Тільки люди, більше ніяк, самого навчального опиту. Банка би не могла б це. Тут приватний сектор, а приватний сектор люди не завжди відповідальні, хоча в принципі будь-які. Але тут виходить багато зелених зон, за які не так часто є можливість комунальникам взятися. Сміття багато, людей мало. Відповідно, саме ці території ми вибрали для себе саме школи. Тому що ми розуміємо, що школи для Запоріжжя зараз, власне, як ми за час війни тільки перші діти вийшли, сміття наросло. Тому запросили місцеві підприємства допомогти, хто роботою, хто мішками, хто контейнерами, хто якимось тачками. За словами Тетяни Жавжарової, за 3 години учасники акції зібрали понад 8 кубометрів сміття. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.